наша лабораторно присвячена взаємодії об'єктів. Ми ще раз розглянемо, як можливо використовувати цю взаємодію для утворення, наприклад, логотипів. Елементи типографіки ми застосуємо. А там ми розглянемо, як виглядає структура документа. Попереднього разу ми вже роздивилися, як використовується структура для вирівнювання за межами нашої сторінки автоматичними методами вирівнювання. А сьогодні ми ще скористаємося інструментом, який надає можливість працювати за ось такою сіткою. Отже, вимикання сітки можливо за допомогою ось відповідно цього елементу. Але якщо ви бажаєте подивитись, яким чином до доступу ми з вами до цих елементів маємо змогу ще, це палітра об'єктів або стара назва диспетчер об'єктів. Диспетчер об'єктів містить інформацію щодо усіх аркушів, що зберігаються в нашому документі. Тобто щось на кшталт нашої книги, як і у Excel, так само і тут є окремі сторінки. У кожної окремої сторінки є такі елементи, наприклад, як напрямний, та є можливість вмикати та вимикати сітку за допомогою індикатор бачимості. Сітка вмикається на усіх аркушах одночасно. Чому? Тому що крім окремих сторінок, тут одну сторінку ми назвали зафарбування, назва зафарбування, іншу взаємодія, третя сторінка ще була ніяк нами не перейменована, тобто у нас буде назва структури документу. Нехай. Структура документу. І ось тут в реальному часі ці налаштування будуть додані. І є так звана головна сторінка. На головній сторінці ми маємо змогу додати елементи, які будуть відображатись на усіх аркушах нашого документу. Наприклад, у нас є декілька сторінок, і нам потрібно, щоб логотип нашої кафедри, наприклад, був наявний на усіх сторінках. Тобто ось цей логотип, ви маєте змогу його перетягти кудись на робочий стіл головної сторінки. Усі елементи, які у нас знаходяться на головної сторінки, але для того, щоб вони там були наявні, нам потрібно зробити якийсь шар. Ось бачите, він не додається до головної сторінки навіть. І тут до цього шару ми вже додамо графічні елементи. Таким чином, бачите, з'явився цей елемент на усіх сторінках. Якщо ми створимо нову сторінку, вона вже буде містити цей елемент. Ну, можливо, нам ще потрібно буде розміщати на усіх сторінках не тільки логотип, а також і адрес сайта нашої кафедри, наприклад, ось таким чином. І бачите, що на усіх сторінках саме таким самим чином було додана адреса нашої веб-сторінки. Отже, у деяких елементів є можливість ще їх блокувати від змін. Наприклад, щоб ми не навмисно ці об'єкти не посунули або не виділили. Ось таким чином, якщо ви їх
закріпити відповідним інструментом, ви вже не зможете їх прибирати. Для того, щоб з ними працювати, вам потрібно буде звернутися до диспетчера об'єктів та розблокувати ці елементи. Деякі елементи ще додатково якимось чином можуть бути донастроєно, наприклад, якщо ми відображаємо нашу сітку, можливо надати їй інакшого кольору. Ну, я не дуже вдалий варіант обрав за кольором, мабуть, щось на кшталт ось такого буде більш вдалий. Далі у нас є ось тут елемент, який, наприклад, заперечує до друку або навпаки дає змогу друкувати елементи, що розташовані ось тут. Тобто, здебільшого, у нас є індикатор видимості, у нас є можливість закривати елементи та змінювати у деяких елементах кольори. А знизу у нас існує панель, що дозволяє додавати елементи та змінювати розміри цих елементів, якщо ви не дуже гарно бачите. А згори у нас існує панель пошуку за назвами або за типами об'єктів, або просмотр, якщо у вас багато аркушовий документ, ось деякі варіанти відображення елементів. Ну і стандартний, коли ви бачите усю структуру, усі об'єкти, які в документі наявні. А панель налаштування дає можливість вмикнути додаткові властивості. Тут дублюються команди створення аркушів та шарів, та також можливість перемикатись між цими режимами. Отже, ми трохи ознайомилися із структурою документів. Взагалі-то цієї структури не дуже часто її використовують, тому якщо у вас немає багато аркушових документів та повторюваних елементів, нам, мабуть, туди заглядати, скоріш за все, не прийдеться. Але у нас з вами ще є роботи, під час котрих ви маєте змогу використовувати ці допоміжні елементи для того, щоб створювати графічні примітиви. Ну, наприклад, річ у тому, що у нас є можливість вмикнути прив'язки до ось цієї сітки нашого документу. Отже, якщо прив'язки були активовані, ви маєте змогу їх використовувати під час створення нашого документу. Я заблокував десь шар. Нам потрібно ж працювати в структурі документу. Так, структура документу, шар ось такий. Я трохи розгубився. Тому, чому не вдалося нічого створити, бо був активний шар, закріплений на головної сторінки. Будьте уважні під час праці, якщо користуєтесь диспетчером об'єкту. Отже, ми вмикнули прив'язку до цього елементу і, наприклад, ми маємо змогу прораховувати ці об'єкти під час створення, нехай це буде наш логотип нашого університету. Ми скористаємось, наприклад, нашим заливанням
інтерактивним. Ось таким чином, обираючи відповідні кольори, якщо це потрібно. Ну, які у нас є кольори системні. Це кольори, які ми, ну, приблизно такі використовуємо. А і трохи ми ось так розробимо. Та, наприклад, продублюємо цей елемент потрібну кількість разів. Так, у нас це щось на кшталт ось такого. Та щось на кшталт ось такого. А отже, це, наприклад, ми використовували сітку для того, щоб за сіткою створювати об'єкти. А як ще ми можемо її використовувати? Ну, оскільки ми взаємодії об'єктів вже користувались, наприклад, спробуємо відтворити якийсь надпис, фігурні якісь букви під час праці з нашими об'єктами. Ну, наприклад, зробимо заливання нашим бажаним кольором ось таке. Форма буде об'єднана, щоб отримати, наприклад, ось таку букву. Якщо вона занадто велика, можливо її посунути на так, чомусь ось таким чином. Далі утворимо букву Т. Невдалу кількість я вказав. Або для буковки Т можливо використовувати ось таку ніжку. Ну, можливо. Та якимось чином ми розробимо буковку У. Теж використовуючи цей елемент. Тобто не елемент, а використовуючи сітку під час утворення об'єкту. Проміжки між цими елементами. Ось таки. Ще нам потрібна буква П. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дублюємо. Та, наприклад, зробимо буковку ось такої форми. Власноруч об'єднаємо. Та спробуємо вигадати, як би виглядала буква П. Буква Д. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Та ось такого. Виріжемо. Видалимо та зафарбуємо. Ось, наприклад, ми розробили свій якийсь шрифт. Розробимо на задньому плані, наприклад, щось на кшталт
ось такого заливання. Кладемо на задній план та долаштуємо обведення. А ось таким чином. Ці елементи ми згруповуємо. Та можливо теж за сіткою масштабування виробляти. А, отже, це один із варіантів використання елементів структури документів технічного для того, щоб на їх підставі розробляти деякі варіанти. Далі, наприклад, у нас з вами є якийсь наш особистий сайт або нашого якогось колеги. Нам потрібно для нього розробити логотип. У нас він має назву Darkness, тобто ми використаємо дві літери, велика літера D та якась поруч літера K. Ну, розробимо відповідних розмірів, задамо. Та підберемо для цих літер, наприклад, відповідний якийсь шрифт. Ну, а вже ж потрібно встановити спершу шрифти, що підтримують наші потреби, або якщо використовуєтесь Adobe Fonts, активуйте ваші улюблені шрифти. Далі, ми з вами обрали дві літери, які будемо використовувати в якості нашого майбутнього логотипу. Оскільки ми розглядаємо взаємодію об'єктів, ми можемо спробувати наступне. Розробити якусь композицію з цих елементів. Ну, я трохи посуну. Наприклад, ось таку композицію. Я поруч це продублюю, щоб бачили, що ми будемо, з чим ми будемо працювати. Далі я перетворюю до кривих ці елементи. Це вже буде не текст, а два графічних об'єкти. Коли у нас використовуються два графічних об'єкти, ми маємо змогу їх об'єднувати за допомогою взаємодії об'єктів. Ось, це єдиний об'єкт. Оскільки це єдиний об'єкт, а я теж на задньому плані розроблю ось тут, використовуючи прив'язки, якийсь цікавий фон, він не дуже цікавий фон, а ми зробимо обведення та надамо цьому обведенню відповідної товщини. Тобто, ось ми з вами отримали логотип. Ну, трохи згодом ми подивимось, як працюють інструменти текстові, якщо ви користуєтесь кривими. Тобто, у нас є можливість, ну, саме так, як і у фотошопі, використовувати текст, який буде відповідати траєкторії нашої. А якщо це теж крива, ми маємо змогу теж використовувати ці елементи. Та ці елементи можливо ще посунути, якщо я не помиляюсь, ось таким чином. А також можливо обрати відстань цього елементу до
об'єкту та, наприклад, теж задати відповідний колір та шрифт. Ну, шрифт можливо таки трохи збільшити та посунути. Чи ми розробили якусь композицію і отримали ось таку форму для нашого об'єкту, логотипу. Нам потрібно буде, мабуть, подивитись налаштування сітки на лінійках, можливо, обрати параметри налаштування. Ось тут базові лінії, інтервали між ними, та по горизонталі лінії сітки на міліметр. Наприклад, це можна змінити ось таким чином, збільшити розмір удвічі нашої сітки. Обрати тип відображення точки. Ось такий варіант. Ну, можливо, легше працювати у режимі точечному. На очі не так воно давить. Тому обирайте, як вам зручніше працювати. Є можливість налаштувати інтервали з умовченням 14, ну, маємо, наприклад, 28 встановити. Ми це не бачимо, тому що ось тут не встановлено це відображення цієї додаткової сітки. Ось у нас 28 або 14 за умовченням, щоб вони збігалися з попередніми значеннями. Тобто можливо ущільнити, можливо зробити більш прозорою та таке інше. Це параметри документа. Інструменти, властивості, налаштування пробачте, налаштування, а ось воно перемикається ось тут документу, додатку, налаштування базові, налаштування інструментів та налаштування робочих просторів. Все це існує у цьому вікні. Я вимикну ось ці зайві елементи. Ну, з моєї точки зору, мені це не потрібно, мені вистачить ось цієї базової розмітки. Отже, ми трохи подивилися, як виглядає структура, які об'єкти у нас взагалі є. Під час додавання нових об'єктів вони додаються до першого шара, системний шар. А під час створення кожної сторінки у нас автоматично додається пустий шар. До нього і будуть на кожної окремої сторінці відповідно додаватися об'єкти. Можливо, обирати ці об'єкти ось тут. Але це процес, на мою думку, дуже довгий. А також можливо використовувати інструментарій. Це для того, щоб позиціонувати відносно друг відносно одного ці елементи, упорядкування на задній план або на крок уперед, контр або у нас Shift Page Up, Shift Page Down. Якщо використовувати контр, то по одному об'єкту буде рухатись або вгору, або донизу наш виділений елемент. Ну і як в фотошопі ви привикли
ці елементи, можливо, власноруч перетягувати. Але це, оскільки здебільшого елементи дуже дрібні, це буде працювати не дуже добре. А отже, ми видалимо щось зайве. Я цей прямокутник навіщо-то додав до зайвого елементу, згрупував. Під час перенесення у вас в диспетчері об'єктів можливі випадки, коли автоматично до якоїсь групи випадково додасться ваш об'єкт. Отже, будьте уважні під час праці. Ну, а ми завершимо нашу лабораторну з огляду структури та взаємодії об'єктів. Дякую вам за увагу.